17:00 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії Анастасія Гребінь. Вітаю. Апеляційний суд Житомира переніс на завтра, 29 грудня, розгляд справи Яна Яцишина, якого підозрюють в організації злочинного угрупування. Причина – у підсудного стався напад епілепсії. Нагадаємо, Яцишина 27 грудня звільнили з-під варти під заставу у розмірі 500 тисяч гривень. Гроші внесла дружина підсудного. Його затримали 28 липня, коли він їхав автівкою до Житомира. А 30 липня у Корольовському районному суді підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою і з правом внесення застави. По виклику судоми, дійсно були судоми, я їх застала, приступ епілепсії був, ми надали допомогу. Жінка відмовляється від госпіталізації після таких приступів епілепсії, ми вводимо в неврологічне відділення міста Житомира в другу лікарню. Жінка дала нам письменний відказ, про наслідки я попередила, вони викликали швидку Бориса з Києва. І з нами не хочуть їхати. Допомогу надали. Хворий буде на протязі години вялий, неадекватний і спати. Стан його не покращився, вона тим дивився. Тому я прошу перерву, і оскільки в дійсності неможливо розглядати запобіжний захід, і прокурором в даному випадку ставиться про погіршення становища підозрюваної особи. Тримання під вартою без застави, ваша честь. То на який час ви просите перенести вигляд справи? Ну, я думаю, що це вже після вихідних, ваша честь. Колега суддів ухвалила клопотання захисника і задовольнити частково розгляд справи перенести на завтра на 9 годину 30 хвилин. У підозрюваного постійні напади. Він потребує лікування і для того, щоб брати участь в засіданні, в дійсності йому треба хоча б стабілізація стану здоров'я. Вчора він був в реанімаційному відділенні. Сьогодні у нас було засідання на 11 годину. Він за своєю власною заявою виписався, стан його не покращився. Ми надали медичні висновки врачу, і він приїхав, оскільки визнана його обов'язкова участь, і він має бажання брати в засіданні участь. Сьогодні під час виступу сторони, вони обґрунтовували свою апеляційну скаргу, він почав переживати, почав нервничати, і в нього стався знову приступ. Я просила перенести після святкових свят, оскільки завтра на 9 годину 30 хвилин фактично з лікарні, ну, вони не можуть приїхати. З Києва. З Києва. Ваш. Обхід лікарів о 10 годині. Ми сьогодні переносили на 2 годину. Як він може на 9.30 приїхати? Ну, я вважаю, що це просто він хоче і розглядати, і брати участь, однак стабілізація стану здоров'я йому потрібна на даний час. Потіївська об'єднана територіальна громада – єдина, яка не отримала ліцензію та не підписала договір з Національною службою здоров'я. Тому громада не отримає від неї кошти на медичне обслуговування жителів. Про це нам розповів Микола Суслик, який керує обласним управлінням охорони здоров'я. Наші кореспонденти виїхали до Потіївки, аби з'ясувати, чи вистачить грошей на лікування тамтешніх жителів і коли планує керівництво громади укладати угоду з Національною службою здоров'я. Питання заключення отримання ліцензії вирішимо і будемо отримувати гроші із державної агенції. Але в нас питання по заробітній платі не виникає перед медиками. Керівник для того, щоб отримати ліцензію, керівник повинен бути пройти курси в Києві в інституті підвищення кваліфікації їхньому. От. Але в нас два лікарі, яким одному 64 роки, другому 68, але і вони цих курсів не мали. І з 8 січня знову повторно курси там, керівник поїде на ці курси. Хоча ми на сьогоднішній день працюємо в напрямку тому, щоб або приєднатися до кого під чиюсь ліцензію працювати, а ні, то йдемо паралельним шляхом для того, щоб отримати ліцензію. І я надію, що тижнів 2-3 і в нас ліцензія буде. Ми зіштовхнулися з ліцензією, одна вимога, щоб лікарі отакої малесенької амбулаторії, як у нас, проходили курси організаторів охорони здоров'я. Ті курси вже у жовтні їх не було, вони аж на січень 2019 року. І не факт, що якщо я пройду, наприклад, ці курси, ми отримаємо ліцензії. Тому що Міністерство охорони здоров'я ще ставить вимоги, щоб людина пропрацювала керівником рік, а тоді ще йшла на перепідготовку і здавала на категорію. Так що не факт, що, наприклад, я пройду курси,
що нам дадуть ліцензії. Лише одиниці закладів, які не виконали свою роботу, вони досі не реорганізувалися. На жаль, до моменту, поки вони будуть відповідати тим вимогам, які ми перед закладами ставимо, вони будуть фінансуватися за рахунок місцевих джерел. Але вони наступного року вже не буде хвиль укладання договорів. Як тільки вони будуть відповідати вимогам, забезпечать наявність ліцензії, технічні засоби, вони можуть в будь-який момент подати заявку і з наступного місяця почати фінансуватися по-новому. За словами Потіївського сільського голови, у січні 2019 року на зарплату медикам, а також обслуговування медичної сфери об'єднаній територіальній громаді витратять 123 тисячі гривень. Їх витратять із бюджету громади. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. У селі Тетерівка дитячий садок та школи закрили на карантин з 21 грудня через два випадки кору та перевищений поріг захворюваності на ГРВІ. Дітки взагалі хворі на грип ГРВІ, кіру у нас випадків немає в садочку. На сьогодні у нас відвідує тільки 17 дітей, це чергова група. Батьки дуже просили, щоб група одна працювала, тому що дуже багато батьків працюючих. Ми з нашим керівництвом обговорювали дане питання, вияснили, що на даний час закривати не будемо повністю, так як у нас випадків немає корі. У нас групи закриті, ми відокремлені від дітей, які ходять до школи. Були виявлені два випадки кіри. І в зв'язку з тим, що підвищився рівень захворювань на респіраторні захворювання, які ми моніторили, і рішенням, скажімо так, адміністрації було прийнято рішення закрити школу на карантин. На даний час випадків зареєстрованих не було. Сусідка чотирьох теж утішали 10. Школи закриті на карантин в зв'язку з тим, що в загальному кількість захворювання по ОРВІ перевищила 20%. Садочки на карантин не закриті, тому що все-таки мають бути чергові групи в зв'язку з тим, що хоча також захворюваність там досить таки велика, але оскільки все-таки батькам десь потрібно дітей лишати. Хто працює, тому садочки на карантин фактично не закриті. Тільки були виявлені випадки, то зразу спочатку був клас закритий, а коли був вже другий випадок, школа була в загальному на карантині знаходилася. Усі освітні заклади Тетерівської територіальної громади працюватимуть в звичайному режимі вже після новорічних свят. Аліна Домбровська, Сергій Базилюк, ЮА Житомир. На цю годину це вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось о 19-й, а далі – деталі про погоду. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області передбачається дощ з туманом. Температура повітря в області вночі становитиме мінус 1, вдень – плюс 5. У Житомирі температура повітря вночі становитиме мінус 2, вдень – 4 градуси із позначкою «плюс».